То виходить, ви не новачок у знайомствах через інтернет. І постійно одне й те ж саме. Ви про розчарування після великих сподівань? Я кажу собі вперед, цього разу все вийде. Власне, я маю розповісти вам про свій обман. Насправді мене звати не Брайан, я Рой. За майбутнє. Пристойний у неї статок? Десь 3 мільйони фунтів. Хочеш зірвати куш? Обдеру дамочку, як липку. Твій онук, так? Ти надто швидко зближуєшся з нею. Ти мені дуже подобаєшся. Хочеш, зізнаюся, ти єдиний на планеті, з ким я не почуваюся самотньою. Я все про вас знаю, хто ви насправді. Тобі це не потрібно. Це гра. Адреналіновий шал. Можливо, і так. У вас пригод було чимало. Вистачило б на кількох хлопців. Та одна мить усе змінює назавжди. Розумієш, так незвично робити щось неймовірне. Це секрет між тобою, Богом, дияволом і мерцями. Ти не знаєш, хто він!